Щойно доєднався режим надзвичайного стану. Запровадили в російському Воронежі. У ніч проти вівторка над містом було чутно звуки вибухів. Місцеві жителі повідомляють про щонайменше 10 залпів. В один із будинків влучив невідомий боєприпас. Почалася пожежа. Ще в кількох прилеглих будівлях ударною хвилею повиносило вікна. Влада з реакцією не забарилася. За твердженням російського Міноборони, Воронеж опинився під вогнем українських безпілотників. Їх буцімто випустили 12. Дісталося й сусідній Білгородській області. Утім, як додають, 5 дронів вони начебто збили, ще 3 начебто перехопили. Полковник Юрій Гнат, речник командування повітряних сил Збройних сил України, долучається до нашого ефіру. Пане Юрію, вітаю вас. Слава Україні! Героям слава, вітаю вас! Не можу витримати і не можу не запитати, що відомо про ситуацію в Воронежі? Що це було? Ну, я не можу так коментувати, що це було в Воронежі на сьогоднішній день. Ну, я думаю, що прокоментують відповідні сили, хто займався, власне, цими засобами, цими, якщо можна так сказати, атаками і так далі. Я просто, ну, те, що не можу коментувати. Добре, добре, без питань. Я тому просто перше питання так і поставив, запитання. А тоді перейдемо до наших, якби, реалій. Головною новиною залишається у нас збиття ворожого А-50 та Іла-22. Розкажіть, будь ласка, докладніше, чому це велика здобич і яких можливостей таким чином позбавлений зараз ворог? Ну, справді, мабуть, вперше в історії літак такого класу, літак дальнього радіолокаційного виявлення та ще й разом з командним пунктом, повітряним командним пунктом, були знищені, блискавично знищені і повітряними силами, про що вже і подякував і командувач повітряних сил, і головнокомандувач на власних ресурсах, що дійсно блискуча операція. Сьогодні противник позбавився серйозного літака. Це радар повітряного базування, його так можна ще охарактеризувати. Це літак, який сканує територію України глиб до 600 кілометрів. Ну, фактично, якщо він літає зверху і знизу, скажімо так, він бачить усі повітряні цілі на північному, південному, східному напрямках. От такі два літаки, їх часто працює по декілька в повітряному просторі. Він працював і в Білорусі, як ви знаєте, і на території Росії, в Азовському та в Чорному морях. Це допомагає Росії виявляти повітряні цілі будь-якого типу, фактично, на території нашої держави. От інформація в реальному режимі часу одразу передається от на той ж самий Іл-22, на повітряний пункт управління, на інші пункти управління і, відповідно, керівництво військ та сил приймають рішення щодо бойового застосування чи інших реагувань на цю ситуацію. От коли працює тактична авіація ворога, коли працює наша тактична авіація Іл-22 та літак ДРЛВ А-50 постійно в повітрі, забезпечують їх роботу. Робота тактичної авіації у зв'язці з цими бортами стає значно і значно ефективнішою. Льотчики можуть бачити наші літаки вже далеко, аж до підльоту їх ближче до лінії боєзіткнення, і це, ну, відповідно, їм дає певну перевагу. Тому знищення такої цілі, як А-50, безумовно, облетіло, звістка, весь світ, і це дуже хороший знак і для нас, і для, власне, країн Заходу. Ми показали, що уміло застосовуємо озброєння, можемо проводити такі операції, різні операції по знищенню ворога там, де він того не чекає. Це було і на півночі, ви знаєте, і на півдні, де були знищені російські сучасні літаки типу Су. Ну і про таку ціль, як А-50, безумовно, всі повітряні сили мріяли просто приземлити цей літак, і повітряні сили це, зрештою, зробили. Звичайно, Росія має ще в арсеналі такі літаки, кілька одиниць, яких відремонтовані, відмодернізовані, вони їх застосовують. Ну і безумовно, на місце цього літака буде доправлено інший літак такого ж класу. Ну, але уже, відповідно, так вони себе зухвало вести не будуть, підлітати. І це зменшить певною мірою їхні спроможності. Як і після знищення літаків Су-35, які були
Близько підлітали до лінії бойового зіткнення. Для чого підлітали ближче? Та для того, щоб бомби, керовані авіаційні, летіли далі. От що вони хотіли добитись. Це не сподобалось нашим захисникам неба, і вони їх знищили. Відтоді в районі Кринок, пам'ятаєте, коли от, власне, ці три літаки, ну, південний напрямок, скажімо так, разом, в районі Криму, Кринок тоді вже кілька днів взагалі їх ніхто і не бачив. Тому знищення таких цілей, як от А-50 чи ІЛ, чи навіть тих сушок російських, це серйозний ще й удар по іміджу режиму Путіна. Не можу припинити посміхатися, тому що коли ви сказали, що всі мріяли про таку ціль, мені редакторка в ухо підказала, повітряні сили, мрії збуваються. Стою, посміхаюсь. Скажіть, будь ласка, Олександр Коваленко, військово-політичний експерт групи «Інформаційний спротив», він підтвердив, він сказав фактично те, що ви зараз, що це рідкісна ціль, і головне, цей літак літає далеко. То тоді я запитаю, от вашу думку, це ми таким чином, Збройні Сили України, я маю на увазі, щось таке зробили? Чи росіяни втратили увагу, що називається, і надто близько підійшли? Знаєте, я вже так жартував, коли є така фраза російська, що борзометр, коли зашкалює, вони починають летіти і відчувати себе зухвало так близько до лінії розмежування. І тут, можливо, теж не очікували, не думали. І от таким чином, хто не думає, той, хто необережний, хто думає, що йому все можна, от зазнає от таких от втрат, як там пишуть на Росії зараз їх телеграм-каналах. Як завжди це пишуть, зрештою, таких вічного польоту братія, так і чорний день авіації ВКС. От, власне, хотілося б, щоб таких днів було побільше. Ну, і зрештою, як командувач повітряних сил теж в себе в телеграмі написав, що можливо, будемо відкривати вже пляжний сезон в Азовському морі. Бо як ніколи Азовське море у ці дні очищене від російської нечисті. От дійсно активності такої немає. Ми бачимо це. І ніч була фактично спокійною. Так, і зараз, зараз є на сході певна активність тактичної авіації ворога, але все ж таки море стало чистішим після цього випадку. Ну і головне ж питання, яке зараз, я думаю, всіх глядачів непокоїть, через оцю втрату російської авіації. А чи здатна тепер РФ обстрілювати Україну? Ну, без такого літака, чи принаймні, поки другий на його заміну не прийде? До речі, Олександр той самий Коваленко, він сказав, що в Росії залишається, здається, 4 ще таких літаки. Ну, там їх більше є насправді. Питання, наскільки вони модернізовані, наскільки вони в робочому стані. Так. Тому я от не так давно бачив одразу роботу трьох А-50 і в супроводі Іл-22. Тому, в принципі, підняти літак, щоб він перелетів, знаєте, це за годину він вже буде на місці. Тому тут немає жодних якихось ілюзій, що щось там зміниться особливо. Так? Але їх стало менше. Якщо брати в відсотковому плані, якщо говоримо, що їх було 5, допустимо, так? Знищення одного – це скільки відсотків? 20% позбавили от літаків цього класу. Це дуже серйозно, насправді. Це дуже серйозна втрата для Росії. Ну, вже не кажучи про Іл-22, який там приземлився, ви бачили хвіст цього літака, там абсолютно вже непридатний до використання, тим паче зняли тільки хвіст. От, а що там далі? Ну, є такі от, власне, інформація, що там лише на двох двигунах прилетів і так далі, що є втрати, що є 200, і це все добре для нас. Однозначно він вже не буде використовуватись, той самий Іл-22. От як це вплине? Ну, прилетить інший літак і буде забезпечувати. Чи вплине це на якісь, можливо, обстріли, певною мірою. Але російські ракети та дрони, вони не надто там, їм не надто потрібен літак для РЛО, їх програмують ще на землі, ви знаєте, що летять вони за вказаними маршрутами до вказаних цілей. Для РЛО літак лише може виявляти, власне, пуски ракет нашої протиповітряної оборони і таким чином надати інформацію на, власне, свої командні пункти. Пане Юрію, вам дуже дякую за ваш час, за нашу розмову і повітряним силам за їхню роботу і за те, що вони нам надали таку, прекрасну тему для розмови сьогодні вранці і ще вчора ввечері теж. Це Юрій Ігнат, полковник, речник командування повітряних сил Збройних сил України, був у нас на зв'язку. Дякую вам і бажаю гарного дня за можливості. На все добре. Дякую.